захисту хаджаба для дітей школи правил, які перший клас. Перше ми це проводимо і дуже хвилюємося, переживаємо, діти мені. Ми готувалися багато, щось у нас може вийти, щось не зовсім, але ми вас просимо підтримати нас, наших діточок. Ой, що ж ти мені робити сьогодні? Як же я буду грати, як же я буду вести урок? Я знайшов біля вашого училища якусь чудернацьку гілку. Хтось на неї повішав бублики і завитуші. Ой, то це ж мої ключі, а ви пашкетники. А ну швиденько назад, на ногу і стану. А над нею нотка фа. Трошки вище нотка фа, вся гранива і з тонками. Нота соль та клопіт має, бо скрипковий ключ тримає. Другу лінію вона дуже міцно обійма. Спасибо.
Діточки, а давайте тепер заспіваємо про цей звукоряд. Запитав Пітон: «Скажи, що таке Пітон?» І відповідає чесно слон, що не знає про Пітон. У мишки запитав Пітон: «Що таке Пітон?» І сказала серйозно мишка: «Прочитав про це у книжці». «Діти, а ми з вами знаємо, що таке Пітон і де він знаходиться?» Своє місце на нотному стані, і що таке звукоряд, і що таке півтон, і навіть де він знаходиться. А тепер, діти, давайте загадаємо загадки нашій публіці. І дітям, і студентам також. Чи так само добре вони знають ноти, як і ми? Давайте всі разом прочитаємо нотки. А ви, студенти, чи знаєте ці нотки? Давайте, студенти, показуємо. Я то не знаю. Чи знаєте? Прошу, ви знаєте ту нотку? Яке слово? Сравка. О, так. А далі? Ще. Ну, молодці. О, далі. Комір. А ще? Так. Куля. Куля. Далі? Кізир. Бальдо. Болярко. Сір. Дальше. Льодо. Мінус. Ну що, не всі ноти знаємо? Так, ну, вроді ми прочитали, студенти також наші ноти знають. А давайте тепер зробимо таке завдання. Хто з ним спорите? Якщо ви знаєте добре нотки, то ви прочитаєте слово. Треба прочитати слово, яке може зарозшифровано в тих клітинках. А ну, хто скоріше? Корвалія! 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 Так, хто скоріше сказав? Я. Молодець! Давайте покажемо нашим студентам, як добре ми вміємо робити, ставити слова на ритм. Ну, добре. Вишня. Вишня. Вишенька. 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 А ще тепер давайте це саме зробимо із словом лялька. Задамо нашим студентам. Чи такі самі розумні вони, як ми? О, Анечка, яке ти хочеш слово? Літо. Хто Аню? Літо. Студенти, чи вміють так? Покажіть вміжнення. Попробуємо. Літо! Літечко! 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 Ще. Ще хто? Каже сонце. Сонце! Сонечко! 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 Ще ще одно слово. Зима. Хто зима. Зимонька. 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 Ну, молодці, справді. О, давайте, відберіть слова відповідно до ритмічних малюнків. То студенти мусять таке зробити. Обов'язково вони вже вчаться на училищі. Прошу. Ну так промовляйте, прошу. Тато, водограй. Де водограй?
завданням, що дуже приємно мене спробувало. Але сьогодні до нас прилітали гості. Можливо, ви навіть їх і впізнаєте. Веселу пісеньку співав, співав собі король. Але бемоль, звучання ніжне, чистенький тон понизив аж на півтон. Знайти бекара наказав. Бекар бемоля відштовхнув і тон на місце повернув. Співаємо до ре мі фа соль. Прошу. Завадив нам інші знаки. Дієс. Підвищив королівський дом. Напевно, відстань аж на півтон. І вдруге лицарський бекар підносить королю світа. Знімали проханий півтон і повертає чистий тон. Тепер співаємо гарно. До ре мі фа соль ля мі ре до. Ще раз гарно. До ре мі фа соль ля мі ре до. Thank you.
далі і студенти наші, всі одна сім'я, всі майбутні великі музиканти. Ми подружилися, всі знають нотки, всі знають, де вони знаходяться, і вміють прочитати ноти, розшифрувати слова і ритмічно їх прочитати. І знають, що таке звукоря, і що таке півтон, і де вони знаходяться, правда, півтон. Так що ми багато з вами попрацювали і думаємо, що сподіваємося, що в майбутньому наші ті маленькі діточки органічно вб'ються в наш студентський колектив. Вони ще трошки підростуть, ще трошки дечого пізнають, вичать і стануть, можливо, в майбутньому великими музикантами. Отож, ще раз дітям подякуємо. Закінчилася наша казка. Ініціатором заходу була Оксана Іванівна Терлецька-Фиштик. Автор сценарію Дмитрієва Оксана. Саме брали участь учні першого класу школи педтактики, також практикант Тетяна Михайлик, консультант Дмитрієва Олександра Михайлівна. Кавер Кристинка. Ноту чере, як те сонечко весняне. Тетяна Вікторія. Гіноточка мі, що полюбила першу лінію. Крубомира Марія. Фа, це грайлива і струнка, що вигляда з поміж ліній. Це в нас Кришталь Марта. Яке було підмає, бо тримає скрипковий ключ до Скотська Анастасія. Ноточка Ля. Червона квіточка, Загребецька Анічка. Що на лінії центральній Беш Олеся. А також її молодша сестричка, нотка до Святецька Софійка. І гості, які прийшли до нас. Бемоль, Пліш Юрій, Дієс, Шутка Юлія, Ганусей Максим, Вівка Рафаїл. Також на завтра дякую. Який нас всіх підтримував. Вівка і студентка другого курсу Тока Світлана. Сьогодні оформлення. Студенти другого курсу музично-теоретичного відділу Токар Світлана. Чоловіка, тут попрошу, і місце було б буде
і викладачам, і діткам, і студентам. Ми дякуємо вам, Олександра Михайлівна, дуже всім студентам і малим, тому що це наш сад майбутнього. Це наші такі палінці, які ми сподіваємося, що вони будуть завжди з нами. І сподіваємося, що в майбутньому це наші вступники, тому особливо хочемо їх плекати, любити. І дуже дякую, що всі дружно, як завжди, долучилися до нашого свята. Дуже всім дякуємо. Олександра Михайлівна, супер! Перше проводимо такий захід, ну, може трошки з часу, може треба було трошки більше якихось завдань зробити, але це пов'язано з об'єктивними умовами, знаєте, і погодніми, і всякими, то діти хворіють, то не завжди бувають, але репетиції треба провести, і це діти малі. От тому, і крім того, більше такого часу, довшого якогось дійства, ми не могли ще організувати на даний момент, бо це є перший клас. Ну, а в майбутньому ми вже якийсь трошки мінімальний досвід маємо, то в майбутньому, я думаю, що ми зробимо, ну, може, якось інакше, трошки довше, ще щось буде цікаво. А так, взагалі, студенти дуже постаралися, і діточки також, і дякуємо батькам їхнім, що вони дітей привели, організували. Дуже вам дякую щиро. Щиро дякуємо вам також, що ви, Олександра Михайлівна, що ви то любите, що ви любите. Що, ви така жінка просто... Тепло. Діти, як курі там бігають. Я прийшов і так бігають. А ви їм ті квіточку, ту горобчика, ту ноточку даєте їм. Здоров'я вам велике, щоб ви, дай Боже, щоб ви ціли, скільки вам Бог присудив, щоб ви ще тішили усіх нас, я думаю, правда? Батьків, дідусів, бабусів своїм талантом. І всі ви. Здоров'я, щастя вам і много-много літ вам. Дякую.